Верховна Рада України призначила Ігоря Клименка на посаду міністра внутрішніх справ. Ухвалення підтримав 321 народний депутат на пленарному засіданні 7 лютого. Нагадаю, 18 січня Кабмін призначив тимчасово виконувати обов'язки міністра внутрішніх справ керівника Нацполіції Ігоря Клименка. Того дня вранці у Броварах поряд із дитячим садком та житловим будинком упав гвинтокрил. Зокрема, керівництво МВС, міністр Денис Монастирський, його перший заступник Євген Єнін та державний секретар Юрій Лубкович. Усі загинули. Також на засіданні затвердили генерала Василя Малюка на посаді голови Служби безпеки України. Малюк виконує обов'язки голови СБУ від липня минулого року після усунення з посади голови СБУ Івана Баканова, який очолив відомство у серпні 2019-го. Також під час пленарного засідання 7 січня Верховна Рада України продовжила термін дії воєнного стану та загальної мобілізації з 19 лютого ще на 90 днів. За відповідне рішення свої голоси віддали 348 народних обранців. Це голосування за продовження терміну дії воєнного стану є вже шостим із початку повномасштабної війни.